Протягом вересня робота депутатів Смілянської міської ради була плідною. Цього дня відбулася низка профільних депутатських комісій і позачергова сесія міської ради. На засіданні комісії з питань місцевого бюджету, фінансів, податкової політики, розвитку підприємництва, захисту прав споживачів, комунальної власності, депутати вкотре обговорили та схвалили прогноз бюджету Смілянської територіальної громади на 2022-2024 роки. Прогноз бюджету – це є такий стратегічний документ планування показників бюджету міської територіальної громади, і цей прогноз бюджету буде як основою для складання проекту бюджету на 2022 рік. То всі додатки відповідають типові і рішення типові формі, затвердженої Міністерством фінансів, а також всі додатки теж відповідають формі, затвердженої Міністерством фінансів. Працювати ми будемо по проекту бюджету, який буде на 2022 рік, і будемо складати з вересня місяця вже починати роботу по складанню проекту бюджету, а це тільки сесія бере до відома рішення виконавчого комітету цей прогноз бюджету. Ми будемо заслуховувати всі бюджетні установи, всі їхні потреби і дії, аналізувати їхні видатки, бо потреба в них дуже велика, та й наша доходна частина, можливо, щось зміниться, тому що вже в рішення виконавчого комітету був схвалений прогноз, але прийшла буквально в суботу дотація, вона збільшилася, ми брали на порівні минулого року, але вона збільшилася, стала порядка 20 мільйонів, ми враховували. Завдяки тому, що залізниця заплатила, то ми виконали доходну частину липня місяця і з початку року теж маємо перевиконання на 101,8%. Тобто 1,8 мільйона ми маємо з початку року перевиконання. 360 тисяч за 5 місяців. Також цього дня депутати надали згоду на прийняття з державної до комунальної власності територіальної громади Сміли вартості виконаних робіт капремонту та реконструкції приймального відділення міської лікарні. У 2020 році КМП «Смілянська міська лікарня» потрапила до переліку закладів, які попали до програми «Велике будівництво». Тобто це був капітальний ремонт приймального відділення нашого закладу. Головним розпорядником коштів виступала Черкаська обласна державна адміністрація, і вона ж оплачувала, подала всі відповідні договори на проведення цих капітальних ремонтів. В цьому році вже у серпні місяці департамент будівництва Черкаської обласної державної адміністрації отримав відповідні документи про завершення вже цих робіт. І з метою передачі вартості виконаних робіт до КНП «Смілянська міська лікарня» необхідне наше, як власника Смілянської міської ради, погодження. Також цього дня депутати внесли зміни до місцевого бюджету і виділили майже 10 тисяч гривень на придбання зрошувальної системи. Це необхідно для завершення реконструкції дитячого майданчика. Там буде зелена зона і оснащено поле. Усі питання внесли до порядку денного позачергового засідання сесії Смілянської міськради і оперативно, одноголосно цього ж дня проголосували. Окрім того, рішенням сесії виділили матеріальну допомогу у сумі 30 тисяч гривень родині нещодавно постраждалих у ДТП смілянських школярок.